Проїзна частина розширюється ще додатковою смугою на підйом, тобто буде 3 смуги руху. Місцями навіть буде шириною до 20 метрів. Тобто проїзна частина стане ширшою, майже вдвічі буде ширшою. Роботи земляні проведені вже по розширенню, тобто ця смуга вже побудована, вже укладається, по ній середній шар покриття. Договір з підрядником укладений на 2 роки. Наразі майже завершено влаштування середнього шару асфальтобетонного покриття товщиною 6 см. Ще минулого року було підрядником укладено нижній шар товщиною 12 см, і цього року поверх цього шару укладено вже середній шар. Ще зверху буде укладатися щебенево-мастиковий асфальтобетон, тобто ще буде верхній шар.